Убивство мешканки Львівщини за кордоном. У Польщі затримали підозрюваного. Як повідомили у поліції, 56-річна жителька Мостицького району звернулася до правоохоронців ще восени 2019 року із заявою, що тіло її доньки з ознаками насильницької смерті виявили у польському місті Бжозовець. Львівські слідчі відкрили кримінальне провадження і спільно з іноземними колегами встановили, що до вбивства, яке сталося 30 серпня, причетний 30-річний мешканець Хмельницької області. Оскільки зловмисник переховувався від слідства, його оголосили у міжнародний розшук. Втім, місце перебування підозрюваного вдалося встановити. Він переховувався на Хмельниччині. Повідомлено про підозру за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, проводяться необхідні слідчі розшукові заходи, встановлюються всі обставини вчинення злочину та мотиви.